Degrees of comparison of adjectives. Part 3. Доброго дня! Пропоную вашій увазі третю частину на тему ступені порівняння прикметників. З моїх попередніх двох презентацій ви запам'ятали, що вищий ступень – це порівняння двох предметів, тварин, людей. Як утворюється вищий ступень порівняння прикметників? Якщо прикметник короткий, наприклад, big – великий, happy – щасливий, то до нашого прикметника ми додаємо закінчення er. Bigger – більший, happier – щасливіший. Стосовно написання, пам'ятаємо про подвоєння літери G в слові bigger і в слові happier Y змінюється на I перед закінченням er. Якщо прикметник довгий, наприклад, interesting – цікавий, то у вищому ступені ми перед нашим прикметником ставимо слово more. More – interesting – цікавіший. Ви запам'ятали, що найвищий ступень – це порівняння трьох предметів, тварин, людей. Як утворюється найвищий ступень порівняння прикметників? Якщо прикметник короткий – big, happy, то до нашого прикметника ми додаємо закінчення est, а перед прикметником з'являється артикль the. The biggest – найбільший, подвоєння літери G. The happiest – найщасливіший. Літера Y змінюється на I перед закінченням EST. Якщо прикметник довгий – interesting, то перед нашим прикметником з'являється the most. The most interesting – найцікавіший. Let's practice a little. Write the comparative and superlative forms of the adjectives. Напиши вищий та найвищий ступені порівняння даних прикметників. Safe – безпечний. Dangerous – небезпечний. Ці слова, які мають протилежне значення, утворюють ступені порівняння по-різному. Слово safe – коротке, тому вищий ступень – safer – безпечніший. Найвищий ступень – the safest – найбезпечніший. Що стосується слова dangerous – це довгий прикметник, тому вищий ступень утворюється за допомогою more. More dangerous – небезпечніший. Найвищий ступень утворюється за допомогою слова the most, яке ми ставимо перед прикметником. The most dangerous – найнебезпечніший. Розглянемо наступну пару прикметників, що мають протилежне значення. Cheap – дешевий. Expensive – дорогий. Cheaper – це короткий прикметник. Вищий ступень утворюється з допомогою закінчення er, яке ми додаємо до прикметника. Cheaper – дешевший. The cheapest – найдешевший. Expensive – це довгий прикметник, тому вищий ступень утворюється за допомогою слова
«мо», яке ми ставимо перед прикметником. «More» – «expensive» – «дорожчий». Найвищий ступень утворюється за допомогою слів «the most», які ми ставимо перед прикметником. «The most expensive» – «найдорожчий». «Pretty» – «красива», «гарна». «Horrible» – «страшний», «потворний». Відповідно до правила, прикметник pretty утворює вищий ступень за допомогою додавання закінчення ia. При цьому y змінюється на i. Prettier – красивіша. The prettiest – найкрасивіша. Прикметник horrible – довгий прикметник. Тому у вищому ступені ми додаємо слово «мо» перед прикметником. «Мо» – «horrible» – «потворніший». Найвищий ступень – «the most horrible» – «найпотворніший». Пригадаємо винятки, які слід запам'ятати. «Good» – «better», «the best». «Bad», «worse», «the worst». «Many», «much». «More» – «the most». «Little» – «less» – «the least». It's high time to work with sentences. Настав час попрацювати з реченнями. The task – завдання. Complete the sentences with the correct form of the adjectives in brackets. Закінчи речення. Постав прикметник в дужках у вищий або найвищий ступінь. The dog, the dog, the horse. Ми будемо порівнювати цих тварин за допомогою прикметників. Big – великий, small – маленький. The dog is smaller than the dog. В цьому реченні йде порівняння двох тварин. Качка менша за собаку. Оскільки порівняння двох – це вищий ступень, а в дужках ми маємо прикметник small – це короткий прикметник. Отже, менша – ми скажемо smaller. The dog is smaller than the dog. Качка менша за собаку. The horse is bigger than the dog. У цьому реченні йде порівняння двох тварин. Кінь більший за собаку. Оскільки у нас порівняння двох тварин – це вищий ступень порівнянь прикметників, у дужках ми бачимо big – це короткий прикметник, тому більший ми скажемо bigger. The horse is bigger than the dog. The horse is bigger than the dog. Кінь більший за собаку. The dog is smaller
– «awful». В цьому реченні мова йде про качку. «The duck» серед групи тварин виділяють качку і говорять, що вона найменша з усіх. Порівняння трьох – це найвищий ступень. Прикметник «small» ставимо у найвищий ступень. Оскільки цей прикметник короткий, ми до нього додаємо закінчення «est». Перед цим прикметником у найвищому ступені не забуваємо про артикль «the». «The duck is the smallest of all». «The duck is the smallest of all». Качка найменша з усіх. «The horse is big of all». Кінь найбільший з усіх. Це найвищий ступень порівняння. «Big» – короткий прикметник. «The horse is the biggest of all». Кінь найбільший з усіх. «The horse is the biggest of all». «The scooter», «the bike», «the car». «Cheap» – дешевий, «expensive» – дорогий. «The scooter is cheap than the bike». «Самокат» – дешевший, ніж велосипед. Порівняння двох – це вищий ступень. Прикметник «cheap» – короткий. «The scooter is cheaper than the bike». «Самокат» – дешевший, ніж велосипед. «The scooter is cheaper than the bike». «The car is expensive than the bike». В цьому реченні говориться про те, що машина дорожча за велосипед. Порівняння двох – це вищий ступень. Прикметник expensive – довгий. «The car is more expensive than the bike». Машина дорожча за велосипед. «The car is more expensive than the bike». «The scooter is cheap of all». З групи предметів виділяють один – «the scooter». «Самокат» – найдешевший з усіх. Порівняння трьох – це найвищий ступень порівняння. «Cheap» – це короткий прикметник. «The scooter is the cheapest of all». «Самокат» – найдешевший з усіх. «The scooter is the cheapest of all». «The car is expensive of all». Машина найдорожча з усіх. Найвищий ступень порівняння – expensive, довгий прикметник. Тому «the car is the most expensive of all». Машина найдорожча з усіх. «The car is the most expensive of all». «The snake», «the shark», «the hippo». «Safe» – безпечний, «dangerous» – небезпечний. «The snake is safe than the shark». «Змія безпечніша за акулу». Порівняння двох – вищий ступень. «Safe» – короткий прикметник.
The snake is safer than the shark. Змія безпечніша за акулу. The snake is safer than the shark. The hippo is dangerous than the shark. Бегемот небезпечніший за акулу. Порівняння двох. Вищий ступень. Dangerous – довгий прикметник. The hippo is more dangerous than the shark. The hippo is more dangerous than the shark. Бегемот небезпечніший за акулу. The snake is safe of all. Змія найбезпечніша з усіх. Порівняння трьох. Найвищий ступень. Safe – короткий прикметник. The snake is the safest of all. The snake is the safest of all. Змія найбезпечніша з усіх. The hippo is dangerous of all. Бегемот найнебезпечніший з усіх. Порівняння трьох. Найвищий ступень dangerous – довгий прикметник. The hippo is the most dangerous of all. Бегемот найнебезпечніший з усіх. The hippo is the most dangerous of all. Thank you for your attention. Good luck.